Вітання усім слухачам «Буковинської хвилі». Мене звати Олег Сірман. Поруч зі мною у нас сьогодні цікавий гість. Його звати Павло Дворський. Це народний артист України, наш з вами земляк, якого знають і люблять у всьому світі. І сьогодні цей прекрасний чоловік відзначає свій ювілей. Доброго дня вам, пане Павле. Щиро вітаю вас, Олеже, і, звичайно, всю буковинську родину. Скажіть, будь ласка, якщо я вас запитаю, з яким настроєм ви сьогодні прокинулися, розкажіть, будь ласка, що відчували, розуміючи, що вам 70, така дорога позаду, який настрій сьогодні був у Павла Дворського зранку? Чудовий настрій, тому що я пригадав ті свої рідні ленківці, своїх дорогих батьків, яких, на жаль, вже немає, свою дорогу родину, якою я завжди пишаюся, яка завжди мене підтримувала. І подумав, пролетіло всього 70 років. Ще попереду багато гарної творчої праці, духовної праці. І дякую Богу, що сьогодні в віконечко заглянуло дуже гарне сонечко. І я хочу, щоб таке сонце, яке було сьогодні 1 лютого, було в душі в кожного з вас. Кожного з вас, дорогі буковинці, щирі українці. І тепло, тепло душевне, тепло, дороге людяне. Поза ефіром ви згадували, що в той день, коли ви народилися, було дуже морозно, була завірюха. У мене запитання, коли ви з вашими батьками, ви вирішили, що ваша життєва дорога – це музика. В якому віці це сталося? І ви зрозуміли, що я не буду йти на завод, я не буду займатися якимось іншими речами, а буду грати на музичних інструментах, співати, власні пісні складати. Це було десь, коли мені було 4 чи 5 років. Батька була гармошка. Він грав на весіллях, на хрестинах, брав мене з собою маленького. Я слухав, як грають мої земляки, як співають, як спілкуються. Але батько поки що не дозволяв мені грати на ній. І я, коли батько на роботі, тихенько брав цей інструмент і підбирав мелодії. І одного разу він мене застав на цьому занятті. Я думав, що батько буде сварити, а він погладив мене по голові і каже: «Павлику, я вірю, що ти будеш серйозно займатися музикою, не так, як я, народний музикант, а будеш мати професію, будеш мати заробляти на хліб справжньої творчої праці». І так сталося, що його слова в той час почув Бог. А мама брала мене з собою в церкву, де співала в церковному хорі. І я сідав у куточок на стільчик і слухав, як співає хор в декілька голосів. Мені дуже подобалося, таке враження, що я злітав під купол церкви і бачив світ в красі, в любові. Тому ось такі, мабуть, моменти життя надихнули, дали мені сили, віру в те, що я буду займатися музикою. Я нагадаю слухачам «Буковинської хвилі», з нами сьогодні спілкується народний артист України Павло Дворський. Скажіть, будь ласка, з приводу ваших синів, з мого досвіду, не всі музиканти, не всі виконавці бажають своїм дітям музичної долі. Не всі хочуть, щоб вони ставали артистами. А ваші обоє сини зараз з вами співають, разом виступають по всьому світу. Чи бажали ви їм стати музикантами, співаками? Я хотів, я мріяв, тому що у кожного батька, у кожної мами є мрія, щоб сини продовжили їхню працю, але зробили це краще, зробили це потужніше, зробили це динамічніше. І коли з дитинства я побачив, що їх не треба заставляти любити українську народну пісню чи співати, вони завжди були в мене один на правому коліні, другий на лівому. І я сідав за рояль, співав пісні «Козак од'їжджає», «Нас багато по світу», співав пісні народні, патріотичні, «Балада про Крути». І вони завжди питали про героїв, про українців, про війну, про нашого дідуся, який завжди говорив: чи синів музиці, чи правди, чи любові до людей. І так сталося, що вони зуміли поєднати заняття музикою з навчанням у юридичних закладах. І це їм не заважає мати вищу освіту юридичну і мати хорошу старшу вищу учбову, музична освіта, консерваторія, оперний спів. Тому я радий, що вони займаються музикою, творять пісні, самі придумують
Ну і я чекаю успіхів. Я думаю, обов'язково прийде успіх. Ми сьогодні зібралися, крім того, що відзначаємо ваш ювілей, знаємо, що 2 березня ви будете виступати в найкращому залі нашого міста в музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. І програма називається «За Україну». Досить актуальна тема зараз. Давайте трошки привідкриємо завісу, як ви до концерту готуєтеся, що зможуть почути ваші шанувальники цього дня, 2 березня, у Чернівцях. Я хочу повернутися в історію, бо 30 років назад в цьому ж прекрасному, величному залі театру відбувся мій перший творчий авторський концерт під назвою «Будуймо храм», під назвою пісні, яку я написав на вірші Миколи Бакая. І пролетіло 30 років, а в нас мрії, надії залишаються ті самі, щоб Україна була соборна, щоб Україна була незалежна, щоб вона перемогла ворога і зажила в великій дружбі з європейськими народами. І наші діти, наші онуки пишалися, що ми українці. А зараз за Україну. Тому що кожна молитва наша і тут, у нас в Чернівцях, і там в Бахмуті, в Соледарі, там на Луганщині і в Криму, ми молимося за наших хлопців, наших дівчат, які захищають нашу землю, визволяють кожний клаптик нашої України. І я вірю, що буде перемога, буде довгожданий мир. І ми вже ніколи не дозволимо нікому топтати нашу славну Україну, як співається і в славні України, і в пісні, які ми пишемо за Україну. Тому кожен день підготовки – пісні нові, пісні патріотичні, пісні ліричні, пісні ті, які я написав 45 років назад. Це «Стожари». І я не думав, що пишучи цю пісню, що її будуть співати і в Америці, і в Канаді, і в Польщі, і в Чехії, і в Австралії. Просто писав, бо любив пісню, бо любив життя, бо любив друзів. І так народжувалися пісні. Так що буде поєднання і пісень, які стали вже нашою естрадною класикою, і будуть зовсім нові пісні. Якщо говорити про ваше піснеписання, на відміну від колег, які з вами виступають так само багато років, ви є композитором і самі собі пишете пісні на вірші різних авторів. Скажіть, будь ласка, як зараз? Чи твориться вам? Чи пишеться музика? Як взагалі часто народжуються нові пісні? Звичайно, буремний час, бурхливий, героїчний для України. І кожен виконавець, кожна творча особистість хоче також свою цеглиночку, свою допомогу в своїх піснях, в своїй творчості допомогти Україні, допомогти нашій армії. Тому нещодавно, декілька місяців назад, ми презентували нову пісню на вірші Вадима Крищенка «Українській армії, слава і хвала». Можливо, багато вже чули цю пісню. Це та наша любов до армії, до наших воїнів, захисників. Ну і, звичайно, з вірою, що перемога буде, прийде до нас, нашу Україну, в наші будинки, в наші оселі. І ми побудуємо той храм, духовний храм, і в мирі, і в злагоді, і в злуці будемо жити в своїй соборній, прекрасній Україні. Нагадаю слухачам «Буковинської хвилі», з нами сьогодні спілкується народний артист України Павло Дворський. Нас добігає до завершення наш час, нашого інтерв'ю. Я дуже прошу вас, зараз маєте хвилинку, аби до усіх звернутися по бажанням від вас з нагоди вашого свята і запрошення на концерт 2 березня. Дорога буковинська родина, дорогі чернівчани, ми знаємо, що тут багато переселенців, тих людей, які зараз в цей нелегкий для України час живуть в Чернівцях. Ми щиро вітаємо вас, бажаємо вам миру, добра, нашої спільної перемоги. І, звичайно, запрошуємо на концерт, який відбудеться 2 березня в нашому драматичному театрі. Буде звучати рідна пісня, буде звучати рідне слово, будуть пісні про нашу армію, про наших матерів, про наших коханих, які чекають своїх хлопців живими, здоровими з поля бою. Ну і, звичайно, мрія про те, щоб
побільше було таких концертів у нас, і не тільки в Чернівцях, але й там, на Сході, там, в Полтаві, в Черкасах. Обов'язково в Криму. В Криму. Адже до 2013 року ми постійно виступали в Криму, Євпаторії, в Судаку. І завжди були повні зали. І ніхто не казав, що не розуміє українську мову перекладу. Тому чекаємо вас з гарним настроєм і, звичайно, з вірою у нашу перемогу. Я вам щиро вдячний. Вдячний, що ви у свій день народження знайшли час з нашими слухачами поспілкуватися зі мною. Ми вам щиро бажаємо ще довгих років праці, музичної праці на благо української пісні, українського народу. Всім нам перемоги і щиро дякую за цю розмову. Почуємось. Дякую. Слава Україні. Героям слава.